Мої вітання в ефірі телеканалу «М-Студіо», програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Засідали. У Виноградові відбулася чергова сесія. Не своє, не шкода, як далекобійники руйнують вулиці Мукачева. Стара школа. У Іршаві вирішили класти бруківку замість асфальту. Жертва аферистів. Старенька жінка залишилася без житла. Організація Об'єднаних Націй виступила із заявою про те, що світ зараз знаходиться на порозі наймасштабнішої гуманітарної кризи із 1945 року. За даними ООН, більше 20 мільйонів чоловік в чотирьох країнах – Ємені, Південному Судані, Сомалі та Нігерії – загрожує голод. За словами заступника генерального секретаря ООН із гуманітарних питань Стівена О'Брайена, якщо не вжити термінових заходів, складна гуманітарна обстановка в цих країнах перетвориться на катастрофічну. Експерти ООН оприлюднили звіт, в якому йдеться про можливу хімічну загрозу на Донбасі. Зараз бої ведуться в містах, близьких до індустріальних центрів. Тому зростає загроза влучання в підприємства, в результаті чого можуть бути серйозні наслідки для тих, хто живе неподалік, заявив спеціальний доповідач ООН Баскут Тунджак. За його словами, нещодавно було обстріляно сховище, де перебувало понад 7 тонн газу хлорину. При цьому він застеріг, що в разі пошкодження хоча б одного 900-кілограмового контейнера загинули б всі у радіусі 200 метрів, а ті, хто перебував у радіусі 2,5 кілометрів, отримали б серйозні проблеми зі здоров'ям. У мережі з'явилося відео випробувань українських протитанкових ракет, які здатні вразити ціль на відстані 5 кілометрів. Відповідний відеозапис опублікувало конструкторське бюро «Луч» на своїй сторінці в Facebook. КБ «Луч» підтвердило заявлені характеристики чергової партії протитанкових ракет в інтересах замовника. Відстань до цілі 5 тисяч метрів, йдеться у повідомленні. На відео видно, що усі ракети влучають точно в ціль. Сьогодні стартує виборчий процес у 47 окремих територіальних громадах із 19 областей. Вибори відбудуться 30 квітня. Впевнений, громади оберуть справжніх лідерів. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку будівництва та ЖКХ України Геннадій Зубко. Децентралізація створює громаді нові можливості, їхнім мешканцям нову якість життя. Це можливості для ініціативних і небайдужих управлінських команд на місцях, зазначив Геннадій Зубко. На Закарпатті 30 квітня вибори відбудуться у двох об'єднаних громадах – Перечинській та Іршавській. У Виноградові більше двох годин тривала районна сесія. Було чимало обговорень, що стосувалося кількох питань минулої сесії, а саме проблеми вивозу сміття із населених пунктів Виноградівщини та освітніх моментів. Про що сперечалися обранці та більше про ухвалені рішення у наступному сюжеті моїх колег. Перш ніж перейти до порядку денного, депутати районної ради торкнулися питання вивозу сміття із населених пунктів Виноградівщини. Директор товариства з обмеженою відповідальністю АВ Виноградова Адальберт Жидик запропонував внести зміни до рішення сесії за 15 лютого з метою урівняння тарифів на послуги із вивезення твердих побутових відходів для бюджетних установ по місту та району. Вартість за 100 пропонується 125,80, раніше було 127,85. Наступним питанням від районних депутатів було, куди ж саме вивозять сміття із Виноградівського району. Нагадаю, менше місяця тому голова РДА Михайло Русанюк коментував нашому каналу стосовно цієї проблеми. І ще, якщо можете назвати міста, які будуть приймати тепер сміття з району? Ми знаємо їх, але називати свідомо не будемо, поки не пропрацюється, не заключиться договори. Свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Якщо зараз назвемо, то відповідно мерів поставимо в незручну ситуацію. Сьогодні ж відповідь є конкретна. Сміття із Виноградівського району вивозять на Мукачівський полігон. Крім того, районні депутати вкотре намагалися внести до порядку денного і питання стосовно вибору директорів шкіл у районі. Однак ця пропозиція не набрала більшості голосів і не пройшла до обговорення. Згодом обранці все ж перейшли до порядку денного і, особливо не затримуючись на кожному питанні, проголосували і за виконання районного бюджету за 2016 рік, і за питання про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна», а також затвердили та внесли зміни до районних програм.
Щоб не пошкодити свою вантажівку через невідремонтовану автодором об'їзну дорогу, славнозвісну Прячівську, деякі водії проїжджають через вулицю Вокзальну та Олександра Невського. Рух вантажівок навіть без причепа там заборонений і страждають від цього тільки ті люди, які живуть поруч. Тріщини в будинках – це найменше, що могло статися. Наші журналісти розкажуть більше. Мешканцям будинків по вулиці Олександра Невського увірвався терпець. Їм набридло вже майже щогодини чути вібрації від великогабаритних автомобілів. Фури по 15-20 метрові, п'ятиосні, ходять, яких ніколи в житті тут не було. А ради чого? Ради того, що, мабуть, комусь тяжело відремонтувати Прячівську та об'їзну дорогу. Ми написали звернення до нас у міськвиконком про те, що по нашій вулиці стали їздити великовантажні машини, тобто фури. Це самою ціною, що руйнуються наші будинки. Люди хочуть, щоб звернули увагу на їхню проблему. Ми зверталися і в нашу поліцію Мукачівську. Поки відповіді ніякої нам не дали, ні в письмовій формі, ні в усній. Вони сказали, що вони не мають таку компетенцію, щоб встановити нам. Вони не дають, не дорожньо-транспортна інспекція, щоб вони нам поставили тут сторожа або нам сторожив вулицю. Ми раді безпеки, раді того, щоб наші дома не руйнувалися у безпеці, раді безпеки наших діточок, просимо. Вихід із ситуації простий. Кажуть, потрібно поставити відповідні знаки або ж обмежувачі, адже крім потрісканих від вібрацій стін будинків, тут ще і вузький тротуар, по якому кожного дня ходять школярі. Я живу на угловому домі. Я щоденно стою в домі, отак, перед вікном, ближе, фура йде морди прям своєї ближе 1,5-2 метри. Нету того ж. Прям я жду, коли вони врубяться. Стіна посередині дому, стіна між кімнати, от так пішла в тріщинах. Звернулися вони і до депутата міської ради, який пообіцяв пролобіювати інтереси людей, які проживають на даній вулиці. Звернулися до мене, щоб я зробив депутатський запрос, і після цього вирішив, щоб прийти до консенсусу, щоб ці тяжеловеси не їздили в цю сторону. Можна ли вирішити питання? На даний момент я утрудняю сказати, тому що я думаю, що здесь не тільки моя допомога нужна. Також люди зазначили, що неодноразово спілкувалися з водіями вантажівок, які зі слів людей сказали, що краще заплатити штраф пару сотень гривень, ніж ремонтувати авто на більше як 1000. Тим більше, що об'їзної, придатної для руху, нема. Йому легше заплатити, ніж 1000 заплатити за ремонт машини. Місцеві кажуть, чекатимуть реакції на їхнє питання. Бруківка замість асфальту. Альтернативу ямковому ремонту доріг знайшли на Іршавщині. Як відомо, десятки років тому каменем вимощували більшість вулиць в селах та містах області, а вже через деякий час ці дороги закатали асфальтом. Втім, зараз автошляхи, де під шаром асфальту знаходиться міцна та надійна бруківка, вирішили відновити. Вже першими результатами може похизуватися село Великий Раковець. На черзі місто Іршава. Замість дірявого асфальту на дорозі – міцний камінь. Такою тут була дорога ще півстоліття тому. Такою вона стала знову і позаминулого року. Їхати такою дорогою – одне задоволення. На відміну від багатьох автошляхів Закарпаття, де асфальт зійшов разом зі снігом, бруківка після зими залишилась цілою та неушкодженою. Жодних поточних ремонтів та латання ям. Відколи в селі підняли з-під асфальту стару бруківку та переклали її наново, проблем з цими дорогами більше немає. Щоправда, її частина була пошкоджена, тож довелося докупляти і нову. Фактично 40 на 60, зберігалося 60%, ще було той, що було під асфальтом. Бруківка мої переставили, що можна було встановити, а остальну ми взяли через «Укравтодор». Спільно з «Автодором» більшу частину доріг в селі вдалося відновити саме таким способом. Щоправда, ще залишилось кілька ділянок, де бруківка все ще спочиває під асфальтом. Навіть видно тут на дорозі, от ця з цієї сторони йде бруківка, ту, що ми перебрали, підняли із під асфальта, а оця бруківка вже, яку ми привезли, 3 роки вона тут на дорозі, дорога ціла, нормальна, все працює, не треба ніякі ремонти проводити. Такий метод ремонту доріг планують застосувати і в Іршаві. Тут так само під асфальтом захована стара бруківка, яка може ще послужити роки.
Якщо у нас вийде зробити і можна буде відколювати пластами цей асфальтобетон, то безумовно задається питання, для чого робити ямковий ремонт, якщо там до 30% дорожнього полотна зруйновано, а під ним є бруківка, ми попробуємо оцю бруківку звільнити від нього і таким чином не проводити ямковий ремонт, а відповідно зробити, вифрезерувати переходи і залишити бруківку як тимчасовий варіант, поки не буде готовий проєкт, і ми не зможемо викласти суцільно від бордюра до бордюра викласти нову дорогу бруківкою. Щоправда, долучитись до цих робіт повинні й дорожні служби, оскільки головна дорога міста на балансі облавтодору. Та без сумніву, каже міський голова, такий альтернативний метод ремонту доріг себе виправдає. В області за минулий рік Укртрансбезпека винесла 13 приписів автобазам за неналежний стан. Це медичні показники водіїв та безпосередньо технічний стан автобусів. Але якщо діяльність перших ще можна контролювати, то нелегальних перевізників, яких нараховують близько 50, і таксистів із іноземною реєстрацією, дуже складно. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті. Горе водієм пасажирського автобусу, який нещодавно потрапив у ДТП на трасі Київ-Чоп, виявився нелегальний перевізник. Його, зі слів керівництва Укртрансбезпеки, вже штрафували на 17 тисяч гривень і ще й незадовго до самої аварії, у якій тоді ж постраждали семеро пасажирів. Тому Укртрансбезпека пропонує посилити відповідальність таких водіїв. До прикладу, зупиняти перевізника прямо на дорозі без права продовжувати рух у разі його виявлення. Якщо ми, припиняли технічну експлуатацію, того транспортного засобу, не ми, а уповноважені на це правоохоронні органи, то викликається автобус і пасажири довозяться до місця, куди воно їхало. Безоплатно, виходимо з того. Як дізнаємось, для міжміського перевезення Ужгородське АТП планує закупити нові автобуси вже до кінця цього місяця. Скільки саме, поки невідомо, але до кінця поточного року їх має бути зо два десятки. Перевізники знають ці всі проблеми і дуже добре знають. Розмови з Козуном, він мені заявив, що до кінця цього місяця вже мають бути нові автобуси. Та що там автобуси, коли навіть автостанціям анульовують свідоцтво на право діяльності? Таких випадків нараховують 8. Тільки в Ужгород під цю категорію підпали 2 і єдині автостанції у місті. З цього числа на сьогодні відновили роботу тільки 3 – Перечин, Рахів та Воловець. Інші продовжують працювати з анульованими свідоцтвами. І найголовніше, що цю проблему можливо врегулювати тільки на законодавчому рівні. Після того, як іде анулювання свідоцтва автостанції, стоїть знак питання, тому що ніхто не знає, що робити далі. Тобто, якщо автостанція закриється, а населення хто буде продавати квитки? Законодавчо воно не забезпечено, воно не продумано до кінця. Да? І в тому числі не продумано до кінця, тому що так, вони не відповідають вимогам, зразу йде ануляція свідоцтва. Не штрафні санкції, не попередження. Не менш проблемними залишаються і водії таксі з авто на іноземній реєстрації. Вони у тому числі підривають економіку держави, упевнені в управлінні Укртрансбезпеки. Щоб їх виявити, інспектори разом з правоохоронцями проводять рейди. У результаті вже є одне судове рішення із вироком у майже 400 тисяч гривень штрафу. Україна припинила відбір газу із підземних сховищ і почала його закачування, повідомив керівник відділу зв'язків із громадськістю і пресою ПАТ «Укртрансгаз» Максим Білявський. У свою чергу комерційний директор НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко повідомив, що у сховищах залишилося більше 8 мільярдів кубометрів газу при комфортному мінімумі в 5 мільярдів кубометрів. Норматив споживання газу в Україні всього за кілька років скоротився із 11 до 5,5 кубометрів на 1 квадратний метр. Новий норматив 5 кубометрів газу на квадратний метр набуде чинності вже в травні цього року. Таке рішення кілька тижнів тому прийняв Кабінет міністрів України. Зараз субсидія покриває 330 кубів на опалення квартири площею 60 квадратних метрів. Вже в наступному опалювальному сезоні комунальну знижку будуть нараховувати тільки на 300 кубів. Якщо при цьому продовжити спалювати 330 кубів, доведеться за 30 кубів оплачувати без субсидій. За чинним тарифом це ще 204 гривні. Як повідомляють інтернет-видання, нагірний, який п'яний за кермом у ДТП вбив матір та дитину, вийшов достроково на волю. Про це повідомили у Кагарлинській виправній колонії номер 115 Київська область, де екс-очільник Хуської філії «Закарпатгазу» відбував покарання.
На жаль, інших подробиць звільнення, зокрема і підстав, на основі яких Павла Нагірного звільнили достроково, наразі жодне з офіційних відомств не повідомляє. У Закарпатській прокуратурі, яка забезпечувала обвинувачення у цій справі, поінформували, що мають інформацію про звільнення Павла Нагірного з колонії, але без будь-яких уточнень. Їх можуть надати тільки у колонії, бо це їхня компетенція. І це при тому, що він мав перебувати за ґратами 8 років. 80-річна жителька селища Чинодіїво Марія Турянчик звернулася до телеканалу «М-студіо», аби розповісти історію, як вона стала жертвою афери, в результаті якої позбулася житла і зараз у суді намагається довести, що жодного документу не підписувала. Подробиці історії залишаю за Іриною Ковальчук. Підписувала бабуся заповіт та доручення чи ні, визначать фахівці. Клопотання про експертизу задовільнив головуючий суддя у справі Марії Турянчик. Після експертизи нам потрібно відібрати експериментальні зразки підпису вашого в положенні стоя і в положенні сидя, тобто на 5 аркушах. Це займе немало часу. Для того, щоб експерт провів відповідно і встановив, що підписували довіреність і заповіт ви чи не ви, потрібно щось брати за основу. Щоправда, експертиза може тривати і до 2 років. Тож, поки Феміда не вирішить, на чиїй стороні правда, 80-річна бабуся залишилася ні з чим і доглядати її нікому. Виявляється, будинок номер 64 на вулиці Зеленій у селищі Чинодіїво уже не її власність. Він здружився з моїм внуком. І каже, що йому внук мій продав хижу, мою хату. Він документи узяв, і вроді я написала таке заявлення, щоб він поміг мені продати дім. Ви розумієте? Я йому такого не робила. Жінка намагається довести у суді, що не підписувала ніяких документів. Проте інші сторони процесу стверджують про наявність заповіту та доручення, завірені в один і той же час. Є дивним те, що і заповіт, і довіреність на особу, яку ви тільки що брали від неї інтерв'ю, є написано в один день. Тобто воно є, як би сказати, навіщо, якщо людина дає погодження на довіру, дає довіреність на продаж, цей же момент бере від неї заповіт, тобто людина страхує себе як може. Інтереси внука Костянтина Бабинця, який наразі знаходиться у Москві у монастирі як послушник, у суді представляв адвокат, який відмовився коментувати на камеру. А от особа, якій нібито пані Марія доручила продати будинок, озвучила свою позицію. Далі пряма мова. Бабинець Костянтин приїхав сюди з Росії, доглядав за бабусею, робив вдома уборки. Робив потім, возив по лікарнях. Бабинець Костянтин боявся того, що він буде доглядати за бабусею, що він вкладе кошти в це. Потім, якщо станеться щось, якась біда станеться з людиною, то заповіт можна буде просто анулювати. В зв'язку з тим, щоб він просто якби не потеряв то, і то його бабуся, він вирішив зробити договір дарування. В зв'язку з тим, що він є не резидент, договір дарування, якщо робити, то там є дуже великий податок. Знайомі юристи нам порадили оформити це не договором дарування, а договором куплі-продажу. Як не крути, поки не доведено дійсність всіх документів, бабуся живе у сестри. Адже внук у Москві, а доглядати 80-річну жінку хвору на цукровий діабет треба комусь. Лікували ми її за свій рахунок, за свої кошти. Ліки купляли і тому подобне. Як ми її взяли вже з лікарні після лікування, я її взяла до себе додому, так як вона боялася йти у свій дім. Жінка підозрює, що сестра могла підписати документи несвідомо. Та поки експертиза з'ясує, хто буде доглядати стареньку, питання номер один. Підписувала, слухайте, не підписувала, хто хоче її майно, хай забирає її. Якщо не інша буде, я її сажу на поїзд і відправляю її до внука. Наразі родичі спільно з адвокатом подали заяву у поліцію про шахрайські дії громадян, які несуть загрозу відчуження майна від пані Марії. І вона може залишитися на вулиці. У результаті на її будинок накладений арешт. Далі справа за Фемідою.
Прикордонники Чопського загону на українсько-угорському кордоні виявили автомобіль, який розшукувався Інтерполом, як вкрадений. Так, сьогодні вночі у пункт пропуску Тиса на виїзд із України прибув легковий автомобіль марки «Мерседес» під керуванням українця. Про це інформує прес-служба Чопського прикордонного загону. Під час перевірки документів було зафіксовано спрацювання бази даних «Інтерпол». Як виявилося, легковик викрадено у жовтні 2016 року на Рівненщині. Транспортний засіб та документи на нього передано співробітникам Національної поліції. Днями Закарпатський обласний осередок Української федерації спорту провів у місті Мукачеві шахматний турнір. Участь у змаганні взяли представники Ужгорода та Мукачева. Детальніше про змагання дізнавалися наші кореспонденти. Закарпатський обласний осередок Української федерації спорту інвалідів систематично проводить змагання для людей з обмеженими можливостями. Зараз проводимо участь змагань слабозрячі і опорники. Близько 20 учасників тепер є. Кожен рік близько 40 учасників. Перше, друге, третє місце буде призовий фонд, грамоти, кубки будуть. Учасники таким заходом радіють, кажуть, це не перші турніри і постійно беруть у них участь. Я закінчував Мукачівську школу з вадами зору, потім Львівську школу, постійно шашки, шахмати і шашку. На таких зустрічах учасники можуть не лише посмагатися за першість, а й завести нові знайомства, поспілкуватись та весело провести час. Тісно наші люди з вадами зору контактують з людьми опорно-рухового апарату. Завжди дружимо, зустрічаємося, спільні вечори проводимо. У планах організації збудувати у Мукачеві центр для людей з обмеженими можливостями, щоб саме тут проводити такі змагання та зустрічі. Наразі постійного місця для зустрічей немає. Ну, не дивимося, щоб нам виділили на нашу організацію здання, щоб ми могли провести інвести. Ми так наймаємо або кафе збираємо шахматне, або отак. Також було цікаво дізнатись думку учасників про те, на якому рівні розвиток спорту зараз саме на Закарпатті. Я вам можу сказати, що якщо паралімпійська збірна України займає четверте місце на паралімпіаді, то це достатньо високий рівень. Але у нас є невеличка проблема. Я, наскільки знаю, що жодного представника Закарпатської області не було у складі цієї паралімпійської збірної. Тому на рівні держави спорт інвалідів розвивається достатньо динамічно, достатньо хорошо. Але в Закарпатті, Закарпаття завжди мала хороші великі традиції стосовно спорту інвалідів. І те, що вони не були представлені на цій паралімпійській збірні, я вважаю, що це свідчить про певний старт у розвитку паралімпійського спорту в Закарпатській області. Жінкам присвятили виставку картин «Хуські митці». Колективний вернісаж полотен на одвічну тему краси традиційно представили члени народного творчого об'єднання «Митець Верховини» у Хуській міській картинній галереї. Більше двох десятків учасників і майже 40 робіт, що присвячені прекрасній половині людства. Вже бачила моя колега Вікторія Василинець. Гармонія краси і вишуканості панує у Хуській міській картинній галереї. Члени народного творчого об'єднання «Митець Верховини», аби порадувати слабку половину людства, своїми художніми шедеврами організували тематичну колективну виставку. Тематика, звичайно, весна, квіти, жінки, кохання і хороший настрій. Сьогодні той виставляється «Митець Верховини», наше народне творче об'єднання, всі члени «Митця Верховини» представлені 28 учасників і є около 40 робіт. На полотнах можна побачити красу жінки, весни та квітів. Усе у теплих тонах. Я вважаю, що кожен рік мають робитися виставки для жінок, бо це прекрасне свято, це прекрасний пол. Я думаю, чоловікам краще подарувати квіти на картині. Це безцінно, це можна, воно вічне мистецтво. Юна художниця Анна Рущак вдруге бере участь у колективній виставці, однак як член «Митця Верховини» вперше. Представили наразі свої дві роботи. На першій зображені гортензії, на другій, яку назвала «Грація», балерина. Мені я з дитинства, сама розвиваюся творчо, стараюся, але як
прийшла працювати в галерею з такими людьми, з такими художниками. Митці Верховини, творче об'єднання дуже допомагає молоді, творчій молоді, і надихає малювати. Тобто, чим більше ти бачиш ці прекрасні роботи, тим ти починаєш сама творити. 20-річна дівчина у дитячі роки навчалася у авторській художній школі імені Ласло Гайду, що в Хусті. У виші ж мистецтву не навчалася. Однак зараз прагне реалізуватися у цій професії, яка стала покликом душі. Щодо інших учасників виставки, то це вже досвідчені художники. На відкритті ж талановиті чоловіки адресували жінкам не лише свої картини, а й безліч щирих слів. Ви є рушійна сила, яка дає мужчинам, як кажуть, якось маленько курюкатися у всьому кишевешному світі, бо вже і гандляться, що рядом з ним чилять. Та найбуде і все так. Мало задавайте тон. Хустські художники зізналися, що саме жінка – одвічна муза для живописця. На цю годину у мене вся інформація. Залишайтеся разом із телеканалом «Мем-студіо» і дізнайтесь першими. До побачення.